Підтримка тіла і духу. Той, хто двічі вакцинувався, має змогу витратити 1000, надану в рамках державної програми «Є-підтримка», на похід до спортивної зали, мандрівку по країні, купівлю книжок та ліків або насолодитися переглядом кінофільму чи вистави. Ми приїхали наконець-то в театр із міста Тростянця. Так що, якщо б, може, навіть не було цієї тисячі, ми б і не приїхали. Так що, спасибо пану президенту, ми довольні. Проведемо тепер з друзями хорошо свій час. В театрі Щепкіна Людяна частина відвідувачів придбали є-квиток. У такий спосіб потрапити до театру вирішив і голова Сумської облдержадміністрації. Зараз будемо пробувати. Дмитро Живицький розповів, решту витратив на книжки. Саме вони, за опитуваннями українців, на першому місці серед варіантів, пропонованих державою для ковідної тисячі. Друге місце – за культурними заходами. Ми прийшли цілим колективом, це майже 50 працівників Сумської обласної державної адміністрації, мої заступники, радники, керівники структурних підрозділів. Спільно з колегами ми вирішили підтримати і наш театр, і популяризувати взагалі мистецтво наше місцеве. Це дуже круто, коли в пандемічні часи ми можемо зробити те, про що ми, можливо, там забували, не думали, було не на часі. І це якраз ця ковідна тисяча, вона спонукає до того, щоб ми все ж таки звернули увагу на нашу культуру, хтось зайнявся спортом, хтось ходив в театр, хтось все ж таки придбав книжки. Той, хто хоче бувати в театрі, не завжди має таку можливість, а держава цьому посприяла, говорить директор Національного театру імені Щепкіна Микола Юдін. Коли митці бачать, що їхня праця потрібна, що вона потрібна тим людям, які очолюють цей процес розвитку держави, значить, іде все нормально. Що це значить стати в цей період національним театром? Це означає те, що рівень театру виріс. Як сказав президент, що це не підтримка уряду, це не подарунок від президента, це культурно-мистецький, тобто професійний вирок, це національний театр. Ми розуміємо, що ми захищаємо, у нас є своя духовність, є своя мова, є своя культура. Без цього прогресу в суспільстві не може бути. І якраз дуже-дуже позитивно те, що відбувається сьогодні. Вистава, яку обрали для перегляду, дозволить відпочити і посміятися. Комедія «Боїнг-Боїнг» про чоловіка, який заводить стосунки одночасно з трьома стюардесами. Французьку п'єсу найчастіше в світі ставлять на театральних сценах, за що вона і потрапила до книги рекордів Гіннеса. Я дуже люблю наш театр. Я насправді не так давно був на одному з приїжджих театрів, які сюди приїжджали, і прийняв для себе рішення, що я більше ні на які приїжджі театри не хожу, а хожу тільки на постановки, які робить наш театр Щепкіна, бо це якраз і є справжнє мистецтво. Тому я сьогодні дякую і керівництву театру, і трупі, яка сьогодні грає на сцені, бо це просто неперевершено. І всіх закликаю скористатися можливістю використати свою тисячу, зробити повний курс щеплення і ходити в театри, бо це класно. А ще цікаво, додають самі щепкінці. В лютому обіцяють улюбленому глядачу балет. В березні ж готують ще один творчий подарунок – оперу. Подію приурочать до Дня театру. Анна Світлична, Володимир Сурков, АТВ.